Під кінець 2016 року Южний опинився під пильним наглядом відеокамер. Система відеоспостереження встановлена на головних дорогах міста, через які здійснюється в'їзд та виїзд. Наразі в місті функціонує три таких системи. 16 грудня в тестовому режимі були підключені всі камери. До кінця місяця планується налаштувати відеосигнал до Южницького відділення поліції. Система відеоспостереження «Рубіж» покликана контролювати транспорт, що пересувається по місту. Камери встановили на основних дорогах Южного – по вулиці Новобілярській, Григорівського десанту та біля міського ставу. Роботи встановлення відеонагляду розпочались в другій половині року. На це з міського бюджету було виділено більше 1,5 мільйона гривень. Камери працюватимуть цілодобово. Система буде зчитувати номери автівок автоматично. Они сразу проходят по базе данных для того, чтобы узнать, если автомобиль находится в розыске, либо с этим автомобилем как бы, есть какое-то определенное, как бы, какие-то с правонарушением связанные моменты, то есть эта система позволяет это определять. То есть это было по просьбе нашего отдела полиции в городе сделано, то есть это для того, чтобы именно на этом сосредоточиться, чтобы они были сразу сделаны под работу для этой системы. Когда доллар был по 8, это бы стоило в 3 раза дешевле ровно. Но, к сожалению, учитывая, что там это видеооборудование, это камеры, они все импортного производства, там все компоненты импортные. Поэтому, к сожалению, у нас и курс национальной валюты отражается на стоимости строительных материалов, того же металла и так далее. Они все равно все привязаны к общим мировым ценам. Проект системи відеонагляду був розроблений южницьким провайдером LAN Telecom. Інженери займались і процесом встановлення камер. Всього ж в проєктуванні було задіяно близько 12 служб міста. З 3 конструкцій 2 передбачені одинарними. Подвійна встановлена по вулиці Григорівського десанту. Відеоматеріал буде транслюватись в Южницькому відділенні поліції. Одинарний – це один в'їзд, один виїзд. А двойная, так как у нас Григорьевского десанта дорога состоит из 2 полос в каждом направлении, поэтому будет установлено 4 камеры по полосам движения и 2 камеры обзорных. Те люди, которые не живут в городе Южном, они не всегда обладают информацией по поводу второстепенных каких-либо въездов и выездов. А специфика криминальных правонарушений, которые толкнуло нас на установку, ну, на данный шаг, на установку видеонаблюдения на въезды и выезды с города Южного. Это как раз вот специфика их не такова, что предполагаем, что это люди, которые живут за пределами города Южного. З наступного року планується, що відеоматеріал з камер транслюватиметься також у будівлі нової мерії. В приміщенні буде створений спеціальний загальноінформаційний центр. У 2017 році відеоспостереження буде впроваджено в загальноміських скверах та великих дворах Южного.